Всім привіт, друзі! У нас сьогодні неділя. Хоч голос сьогодні вже більш-менш нормальний, а то вчора я не могла розмовляти. Чоловік приїхав додому з роботи з міста, а я надумала сьогодні поїхати в місто, як то кажуть. Чоловік додому, а я з дому. От такі справи. Я в місті, і в нас, дивіться, сьогодні весна. Вчора сніг був, а сьогодні сонечко. Класна погода. Я вже вдома, сьогодні я швиденько їздила по справах, раз-два і приїхала. Нічого такого не купувала, але маленьку розпаковочку зроблю. Є в нас такий магазин, як «Аврора» тоді називається. Я заходила, взяла ось фольгу, потім пергамент, рукав для запікання, це те, що закінчилось у нас. І ця плівка. Це таке, у нас швидко пергамент розходиться, плівка так собі, рукав. Раніше дуже полюбляла, зараз так. Тобто інколи більше користуюся фольгою, але щось останнім часом потрапляється мені такі рулончики, де отак розмотуєш її, а вона там чи заліплена. Ну, не те, що приліплюється це з скотчем, а просто так користуюся і десь уже посередині рулона воно залипло там і не відліпається, і все, воно рветься, це щось останнім часом дуже часто так трапляється. То взяла ось іншу, бо дуже все, нікуди не годиться вона. Так, що іще? Взяла ось такі стакани, це вже Женя відкривав, йому терміново треба було попити компоту з цього стаканчика. Тут їх пачечки 10 штук на розсаду. У мене і є, і стакани, і касети, і просто ящички, але захотілося мені взяти ще, нехай буде, щоб уже, якщо щось садити, то відразу у стаканчик. Ще взяла отакі рукавички, я полюбляю отакі, не просто там тряпчані, а щоб вони трошки оброблені були, воно якраз, і рука дихає не дуже потіє, а з цієї сторони зручно. Можеш скоро працювати, треба картоплю діставати. Ну, скоро, через місяць. Хай новенькі будуть. Так, щось сипеться в мене. Взяла ще ось таку моркву Шантане. Це без слів. І вже є ті пакетики на грибла, але ще взяла. Портулак ось такий. І, я не знаю, помідорів мені вже вистачить, але все-таки взяла ось такий сорт Фатіма. Ну, чогось дуже мені захотілося, я давно про нього чула. Це бачу там, де висить оце ж насіннячко. Всіх багато помідорів, а їх висить декілька пакетів. Значить, розгребли, розібрали. І тут написано, я думала, що це високорослі, а тут написано, що вони залишки 40-60 сантиметрів. Так що посадимо, ну це ще не все, будемо. Ще, напевно, там хочу один сорт огірочки взяти, а так, я ж заказала, вже є на каналі огляд насіння, кому цікаво, залишу посилання. То того насіння вистачить, звичайно, мені, але ж хочеться, зупинитися неможливо. Всі, бачу, починають висаджувати вже розсаду, ну це в тих, в кого теплиця є, бачу, петунію сіють, але я так рано не сію. Це зараз, якщо її посіяти, то вона вже в травні буде цвісти, ну, так, ну, хто його знає, яка там погода буде. Я буду висівати вже після 20 лютого перець, баклажани, потім цей... Цибуля, ексібішена перша, треба подивитись по своїх записах. І тоді висію петунію, поки не спішу, бо зараз весна, хоч і була, приходить так раненько, а потім холодно, морози повертаються. То нема куди спішити. Так, то от такі справи. На сьогодні сонечко було, але... До обіду, потім якось так темно було, або знову буде дощ, сніг, щось буде. Я сиділа, міряла температуру, бачите, який в мене раритет. Можливо, хтось пам'ятає такі. Це цей градусник, термометр, ще ртутний.
У нас дуже багато і таких, що міряти, і на батареєчки електронні такі дитячі, той, що в пологовий ми брали. Але все то невірно показує. І такі є, які зараз продаються в аптеці, також там чекаєш, нічого воно не міряється. А ось цей ртутний, обережно, звичайно, треба, але ж показує все, як має бути. Ще сьогодні я захотіла сирників. Сирник домашній з магазину, але і на сирники я не використовую домашній сир. Для тіста я купую. Якщо хочеться домашнього сиру, то так, краще сметанкою його з'їсти. Ось так я роблю їх. У мене вони цей. Замість борошна туди йде манка. Ну, може там всередині ще десь ложечка борошна і все. Так, манка, яйце, сир. Ось таке. Тісто сирне виходить. Манка набухла. Таке воно хороше. Головне обваляти в борошні, щоб підсмажити. Можна на олійці смажити, без олійки. Я соду не додаю, бо якщо додати сюди соду, то таке воно попливе все. Сьогодні буде таке до чаю, бо хто дивився моє відео, то я зробила солодкий хлібчик з гарбуза, то ми його 3 дні їли, і ще він там є. Велику порцію я забула, що нам треба маленько, а я як бахнула, так бахнула. А це зараз будуть сирнички сметанкою. Я вже насмажила сирнички, ось такі вони вийшли. Небагато їх, та й Женя вже декілька штучок з'їв. Я собі зробила чайок, тут чай, м'ята, потім лимон, імбір. Я оце п'ю, це вже 3-й чи 4-й день п'ю, ну треба пити. А сьогодні таке якесь відео, як пишуть мені хейтери, ні про що. Це і в мене сьогодні якийсь такий настрій. Ну, трошки показала, звичайно, бо коли не випускаєш відео кожного дня, воно там в Ютуба свої штучки змінюється все, то показую, як є. Буває в мене такий настрій, що думаєш, що ти ото знімаєш. Оце в мене сьогодні такий. Подивимося, або воно вийде, або не вийде. Так що, якось так. Треба, знаєте, щоб пенделя хтось якогось дав. У нас по ремонту, ну є що робити, те, що не треба купувати, от просто береш і робиш його. Нам тільки сюди двері треба купити, а так і ну, шпаклювати можна зараз. Я не знаю, що мені, що Максиму, ну зовсім руки не беруться ні до чого. Ми ото зробили стелю з гіпсокартону, а треба ж її пошпаклювати. Не знаю, можливо, завтра чи мені буде легше, чи в Максима буде бажання, натхнення, щось будемо робити. Бо взагалі якось думали за зиму щось підтягнемо, якусь роботу, не знаю. Ну, якийсь такий, не то що настрій, просто... Ніякого бажання немає щось робити. Не знаю, я ж кажу, треба чарівного пенделя. О, такі в нас справи. Кажу вам велике щире дякую за вашу підтримку в коментарях, за ваші добрі слова. Нехай вам воно повернеться в 100 разів більше, ніж мені. Не хворійте, бо зараз дуже багато цих вірусів ходить. У нас ввели карантин, завтра Жені буде дистанційне навчання тиждень. І оце ж я була в місті, тільки чути, що в того температура. Так що нехай все у всіх буде добре. До нових зустрічей, пока-пока.